З нагоди дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення житлово-комунальну галузь міста і району привітали на найвищому рівні, а саме голова Надвірнянської райдержадміністрації Олександр Кеніс, заступник голови Надвірнянської районної ради Ігор Песклинець, Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович, заступник міського голови Олег Йосипенко, заступник голови Надвірнянської РДА Богдан Зеленчук. Пошанування комунальників на такому високому рівні відбулось не просто так. Робота комунальних підприємств стає все більше високопрофесійною і якісною. Місто чистеньке, водичка в нас найкраща, парк у нас найзатишний. Не дай Бог якась проблема, от у нас буревій, комунальне підприємство тут же, не зволікаючи, працює. Це все завдяки вам, завдяки вашій роботі. Дякую вам від імені районної державної адміністрації, від працівників, від жителів, які живуть у цьому місті. Хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте в належному стані наше місто. Побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, родинного тепла і затишку, мирного неба, звичайно, всіх людських життів. Уже давно актовий зал Надвірнянської міської ради не бачив, скільки квітів для теплого привітання, як і скільки грамот, включно Івано-Франківської облдержадміністрації, Надвірнянської РДА і районної ради. Порівняно навіть з іншими містами, місто Надвірна в даному плані є на досить високому рівні. Зважаючи на адміністративну територіальну реформу, ми розуміємо, що рівень надання послуг, територія надання послуг скоро має розширитись, і роль комунальних служб нашого міста буде збільшуватися і збільшуватися в часі. Тому ми бажаємо всім комунальникам успіху, бажаємо їм впевненості в майбутньому Божого благословення. Круглодобову роботу міста Надвірної і району забезпечує 5 комунальних підприємств і 2 товариства ТЗОВ. Всього 4 сотні людей, які працюють якраз на тому етапі, коли йде заміна і повна реконструкція буквально всієї інфраструктури міста. Дякуємо за теплі школи, теплі дошкілля, дякуємо за воду. Від себе особисто, певні депутати міської ради підтримують вас, адміністрація. Стараємося вчасно з вами розрахуватися за ті послуги, які ви надаєте. Також вам непростий час, але спільними зусиллями, ви знаєте, що багато чого зроблено як в комунальних підприємствах, так і ми спільними зусиллями, міською головою, депутатським корпусом десь підтримуємо, щоб зменшити ті видатки і більш якісно, краще давати послугу, яку ви надаєте. Багато комунальників відзначено і грамотами Надвірнянської міської ради. Незважаючи на непросту соціально-економічну ситуацію, місто Надвірну слід відзначити за особливу старанність як комунальників, так і Надвірнянського міського голову, які прагнуть буквально за 5 років зробити реконструкцію всього міста, яка потребує часу в 50 років. І привітати цих людей справді уже є із чим. Стало вже доброю традицією останніх 10 років. Одну з останніх неділь березня відзначати, не святкувати, а відзначати і дякувати людям праці, повсякденної рутинної професії комунальника, який ми будемо святкувати в неділю професійне свято. Свято, яке в першу чергу тих людей, які і вдень, і вночі, і в суботу, і в неділю, в досвіда забезпечують повсякденним життям, підтверджуючи статус нашого рідного міста Надвірна, надаючи ті чи інші послуги.